Чене мила України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.皆さんこんにちは。ウクライナのアイデンティティの番組です。ラジオパーソナリティは小野秋とエヴァ裸足でお届けいたします。どうぞよろしくお願いいたします。ウタニアナシウクライナスキーヤポニスキーアドトリーズバメズノブブドチアキオノタイエヴァ裸足ウプログラミウクライナスカイデンティチニスよろしくお願いいたします。はい、エヴァさん本日は、日本ウクライナ文化交流協会のこれまでの活動内容についてご報告をしたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。西ウクライナの避難所についても前回触れさせていただきましたが、なぜ日本とウクライナの文化交流をするようになったのかというところからお話をしていきたいと思います。まず会長である小野元博のプロフィールを少しご紹介させていただきます。学生時代ロシア文学ドストエフスキーを学び、大学卒業後大阪の出版社に入社。2005年日本ウクライナ文化交流協会立ち上げのため退社し、ウクライナの首都キーウへ赴任しました。2006年1月に帰国しドニエプル出版を設立。さまざまな日本文化の紹介のイベントをウクライナで催し、日中文化交流に努めました。ウクライナのすべての州を回って取材し、本の出版やドキュメンタリー映画の制作を行いました。今年90周年を迎えた東大阪新聞社の社主も務めています。著書にはウクライナ丸かじり、ウクライナ侵攻に至るまで、いずれもドニエプル出版があります。У сьогоднішній програмі дозвольте ширше розказати про діяльність Японсько-Української асоціації культурного обміну. Нещодавно ми повідомляли про побудову евакуаційного центру на Західній Україні. Але з чого ж саме почалася діяльність Українсько-Японської асоціації та культурний обмін між Україною та Японією? Перш за все, дозвольте представити директора асоціації Мотохіро Оно. В студентські роки вивчав російську літературу, зокрема творчість Достоєвського. Після закінчення університету він приєднався до видавничої компанії «Восиці». Маючи задум створити Японсько-Українську асоціацію культурного обміну, у 2005 році залишає компанію та переїжджає до Києва, столиці України. У січні 2006 року повертається до Японії та засновує видавництво «Дніпро». Під час перебування в Україні проводив різноманітні заходи для знайомства з японською культурою в Україні та працював у напрямку культурного обміну між Японією та Україною. Мотохіро Оно об'їздив усі області України, збирав дані, писав книжки та знімав документальні фільми. Він також є директором газети «Хігаші Осака Шімбун», котре цього року відзначає своє 93-річчя. Автор книжок «Все про Україну» та «До вторгнення в Україну», обидві видавництва «Дніпро». はい、本日は、ドニエプル出版から発行しておりますウクライナブックレットシリーズ1番ウクライナ丸かじりより第3章の日本とウクライナの文化交流の活動内容をお話しします。2005年ウクライナに渡り最初に開催したのはキエフ特別お茶会でした。場所はキエフ市内にあるお茶クラブです。Сьогодні хотілося б розповісти про серію буклетів про Україну, котра видається у японському видавництві Дніпро. Перший з таких буклетів має назву «Все про Україну». У третьому розділі йдеться про зміст заходів Японсько-Української асоціації культурного обміну. Першим з таких заходів в Україні було київське чаювання у 2005 році, яке проходило в чайному клубі в Києві. Дякую.
オレーナ先生はじめスタッフはみんな着物か浴衣を着て、日本文化に関心を持つウクライナの人が30人集まり、わびさびの世界に息を呑み、独特な味わいに浸る熱気あふれるお茶会となりました。そして行き着く間もなく開いた次のイベントは、アコピアノリサイタル、日本からやってきた妖精でした。関西を中心に活躍するピアニスト、榊原明子さんです。その日は M1 というウクライナの有名なテレビに会長も生出演し、日本の夏の過ごし方から彼女の音楽への思いから質問コーナーまで盛り上がり、この放送がウクライナ全土、ヨーロッパにも流れ、3000万人の方が見ていたそうです。その夜はキーウの最高レストランリプスキーアソブニャクでピアノリサイタルを開き、オリジナル曲や我がキエフなどを力強く演奏されました。На цьому заході було присутньо близько 30 українців, які цікавилися японською культурою. Всі, враховуючи викладача Олену, завітали в кімоно чи юката. Торкнулися і естетики вабі-сабі. Відбулася тепла та змістовна зустріч. А наступним заходом стали концерти японської піаністки Аки Ако, котра невдовзі прибула до України. Піаністка переважно проводить свою діяльність у Кансаї. Її справжнє ім'я – Сакакібара Акіко. Того ж дня директор асоціації виступив у прямому ефірі на телеканалі M1, розповівши про особливості японського літнього сезону, про свої відчуття з приводу виступів японської піаністки, відповів на запитання. Програма транслювалася по всій Україні, а також у інших європейських країнах. Її подивилося близько 30 мільйонів глядачів. Того ж вечора в одному з найкращих ресторанів Києва «Липський особняк» відбувся концерт, в якому прозвучали авторські твори піаністки Ако та Пісня Києва мій. はい、10月には桑田盛吉ギターリサイタルがキーウ、リビウなど6回で開催され、11月には音曲漫才ユニット姉様キングス、桂あやめ、林家染めジャク、上方落語寄せをキーウ大学大講堂オペレッタ劇場で披露し大好評になりました。У жовтні в Києві та Львові відбулася низка концертів гітариста Моріоші Кувата. А в листопаді відбулися виступи музичного комедійного дуету «Кінгс» у складі Аяме Кацура та Соме Джаку Хаяшія, котрі представили твори Ракого в актовій залі Київського університету і театрі оперети та мали великий успіх. ありがとうございます。馬さん、日本ウクライナ文化交流協会はウクライナでさまざまな文化交流をしてきているんですけれども、はい、ウクライナでは日本の落語というのは知られているんでしょうか。そうですね、まだ私が、まあ、学生時代の時はそんなに知られてないと思うんですけれども、はい、で私もせっかく関西にいますので、はい、大阪にいますので、もう知ってるだけではなくて、まあ、個人で知ってるだけではなくて大好きですよ、はい、落語家も友達なんですけれども、ね、はい、でもそうですね、ウクライナはね、はい、多分日本に興味がある人は、はい、ちょっと知ってる感じですかね。はい、はい、本当はもっと知ってほしいですけれども、なぜというか、ウクライナ人もすごくなんか明るい性格を持ち、なんか本当になんかお笑いとか好きな人なんですけれども、でも多分東京に行っちゃってるので、そうです、なんというか、いろんなやはりそうですね、文化的なことを、まあ旅する時でも東京になってしまってるので、主に落語の文化というか、日本人もお笑いできるということ、多分そこまで理解してないと思いますね。そうなんですね、すごい貴重なご意見ですね。なので本当にそれをもっともっと知ってほしいです。それで関西にも持ってきてほしいんですよ。なるほど、はい、ここに私だったらもう本当に街で歩くだけでも、なんかもう落語のことを感じてる感じ、はい、あ、そうですか、すごいですね、はい、なかなか聞けないご意見です、はい、ありがとうございます。それでも一つのことなんですけれども、はいはい、実はお正月の時、はい、もうお笑いしか見ない。あ、そうなんですね、はい、まあ、落語までではないけれども、はい、本当にもっとそれ知ってほしいことは、はい、やっぱり伝統的な日本の賢いお笑い、はいはいはい、うん、はい、そう、伝統的なことも、ね、に基づいて、その本当に雰囲気的にもすごく大切なじゃんです、ね、はいはい、いや、ありがとうございます。すごく貴重なご意見をお聞きしました。そしてですね、12月に入りますと、
世界四大アーティスト、島本正三夫婦と仲間20人がウクライナ入りし、新聞雑誌テレビマスコミの方がたくさん集まる中、ディスコリングで開催され、魚卓や瓶投げパフォーマンスで会場はにぎわいました。魚卓とは魚卓の人間女性版です。ありがとうございます。前の言い分とこちらの言い分ちょっと まとめてみますね。はい、ありがとうございます。Так, зараз ми багато з Акісом говорили японською мовою, вибачте. Але говорили ми про ракуго. От що таке ракуго? Чи ми знаємо ракуго? Акі запитала нас. Знаєте, коли я ще вчилася в Київському університеті за фахом японістика, знаєте, ми не дуже говорили про ракуго. Навіть взагалі я не пам'ятаю, що ми про це говорили. То можу зробити висновки, що ще багато-багато років тому, ну, не дуже було це відомо, але оскільки ми ведемо цю програму з Кансаю, то тут в Кансаї, де зародився взагалі цей жанр, це не тільки просто відомо, це взагалі якось передає колорит Кансаю. Тому хотілося, щоб і ми, українці, ну, зараз, може, це не дуже гарний час для цього, але знали більше про це, про цей традиційний жанр, котрий передає взагалі, ну це як не просто щось таке, що можна посміятися, а це тут і сатира, і сміх. І хотілося, щоб ми більше все ж таки знали про цей жанр, і щоб до нас, коли настане вже мир, приїжджало більше артистів ракуго. Зараз також Акія Оно повідомила про те, що коли ще в нас був мир, то артисти ракуго вже потрохи приїжджали до України. І ось, наприклад, декілька років тому, у грудні, подружжя Сьоджо Сімамото, всесвітньо відомі артисти ракуго, з двома десятками друзів приїжджали до України та виступали у клубах «Ринг» та інших. На заході тоді зібралася велика кількість журналістів, представників газет, журналів телебачення. Аудиторія була у захваті від виконання ньотаку, жонглювання пляшками. Ньотаку – це жіноча версія гьотаку. Тобто артисти, от у нас якось в українців, ну і взагалі не тільки в українців на заході, якось склалося враження, що українці, що японці мало сміються, що японці мало жартують. Але це не так. Тому хотілося, щоб ось такі жанри теж в нас були більш відомі. Ехто взаємо з цима, що то нагаку нарімаште і була хай. І що кіми апірші маєшта на дека. Ехто взаємо з цима. Україна の方も落語のことをいろいろ知っていただければと思うんですけれども、それでは2006年に入りまして、日本ウクライナ文化交流協会は日本文化週間を開きました。国際交流基金女性プロジェクトの上、キーウ市文化部の講演もつき大々的に行いました。東海大学平和戦略国際研究所助教授武田洋平さん、ジャーナリスト桐生達夫さん、声楽家平岡貴子さんなど会長を含めた11人の日本人が講演会やパフォーマンスを行いました。最終日には日本料理の紹介と交流会を平湯平久宅で開き、日本料理は大変人気でした。一日も早く平和が訪れ、そして日本とウクライナの文化交流の再開を祈っています。ありがとうございます。まあ、これも懐かしい話なんですけれども、はい。では、згодом у 2006 році Японсько-Українська асоціація культурного обміну започаткувала тиждень японської культури. Цей проєкт був здійснений у широких масштабах завдяки підтримці Японського фонду, а також відділу культури міста Києва. Лекції та виступи провели 11 японців, серед яких Юхей Такеда, доцент Токайського університету кафедри стратегічних міжнародних досліджень, журналіст Тацуо Кірю, музикант Катакако Хірао, директор Японсько-Української асоціації культурного обміну Мотохіро Оно. В останній день була представлена японська кухня та проведена зустріч в оселі перекладача, викладача японської мови Хіраю Хіраку. Від щирого серця бажаємо, щоб якнайшвидше настав мир та відновилися проекти японського культурного обміну. ありがとうございます。平湯平久先生はキエフ歌劇場の近くに住んでいました。彼はしばしば歌劇場を訪れ、感激しながら楽しそうに口ずさんでいました。平湯先生の自宅で行われたパーティーでは、ウクライナの民謡から現代の歌まで様々なジャンルの歌が歌われていました。我がキエフ、マリーゴールド、刺繍のタオルなど。今日はウクライナの声楽家
ドミトロ・グナチュクの名曲あの2つの色ツーカラーズをお届けいたします。Хіраку Хіраю проживав неподалік від Київського оперного театру. Часто туди ходив та сам любив співати. Мабуть, під час таких зустрічей в оселі Хіраю Хіраку співали й українські пісні, як народні, так і сучасні. «Києві мій», «Чорнобривці», «Пісню про рушник». Сьогодні пропонуємо вам пісню «Два кольори» «Втацино» і «Ро» у виконанні корифеї українського вокального мистецтва Дмитра Гнатюка. Послухайте, будь ласка. Малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними. На ньому
в душі моя ба, два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журава.日本ウクライナ文化交流協会では日本でもプロジェクトを進めています。11月初めに大阪でウエスタン芸者のウクライナ語版および日本語版の合同出版の出版記念講演会を開催されました。Японсько-Українська асоціація культурного обміну продовжує свої проєкти на теренах Японії. Так, на початку листопада у місті Осака була проведена презентація спільного українсько-японського видання роману «Західна гейша». 2019年、小説ウエスタン芸者が国際文芸賞言葉の戴冠式国際文学コンペティションで特別賞国際賞人を受賞しました。すでにいくつかの言語で出版されています。ロマン・ザヒダ・ヘイシャ у 2019 році на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова» отримав спецвізнаку міжнародного знання, вже виданий декількома мовами. 日本の出版社ドニエプル出版とウクライナの出版社ラドガ出版の合同出版です。協力は日本ウクライナ文化交流協会です。було представлене спільне японсько-українське видання, яке стало можливим завдяки співпраці японського видавництва Дніпро та українського видавництва Радуга, а також завдяки підтримці японсько-української асоціації культурного обміну. Презентація була проведена для української та японської аудиторії, відповідно, українською та японською мовами. ウエスタン芸者は隠喩的な題名です。日本と日本人、人間関係、ビジネス関係、社会的な行動、外国人に対しての扱い、日本人の感情、セクシャル関係などについてのステレオタイプを変える小説です。それと、生きる力、強い意志、自尊心の復元、自分の尊厳の確立、復活、人生の肯定的な側面に目を向け、繁栄について、そして地球と大空についてです。Західна гейша назва метафорична. Ця книга змінює усталені стереотипи про Японію і японців, включаючи сфери міжособистісних стосунків, бізнесу, соціальної поведінки, ставлення до іноземців, японську емоційність, сексуальні стосунки тощо. Також роман про жагу до життя, силу людської волі, гідність, самоповагу, відродження, вміння бачити позитивні сторони життя, про процвітання, про земне і небесне. Епо сан, この度は出版記念講演会ご開催誠におめでとうございます。ありがとうございます。はい、とても温かくて、もう本当に感動する講演会だったんですが、何よりこのウエスタン芸者の本の内容なんですが、あらゆる側面からさまざまなテーマがあり、人間の内面、生きる覚悟、尊厳など本当に多くのものが詰まっていて、エヴァさんの人生の語られる言葉一つ一つに魂が宿るように本当に神聖で、会場の皆様が温かく一体になっている雰囲気がとても印象深かったです。こちらこそありがとうございます。Пані Акі повідомила про теплу та зворушливу атмосферу, котра відчувалася на презентації, і я як автор з цим згодна. Також рада, що на презентації була присутня як японська, так і українська аудиторія. Дуже вдячна за підтримку, за влучні питання, за квіти. Після текстової презентації, котру ми провели так само в парі з Акі Оно, як і проводимо зараз наші радіопрограми, ми разом заспівали пісню «Ой, Лузі, червона калина». Під кінець презентації відбулася автограф-сесія, коли я як автор мала нагоду із рук в руки передати аудиторії роман українською та японською мовами, а також музичний диск ілюстрації «Західна гейша». Дуже вдячна Японсько-Українській асоціації культурного обміну за організацію цього заходу. Дозвольте зачитати пару коротких цитат із книги. Давачотто інньобун. Онегайте шмаса. До бізнес-центру готелю заходить англомовний гість міцної тілобудови. З якої частини Росії ви приїхали? Я з України, сер.
Нас насправді повеселила ваша помаранчева революція. Це наша історія, сер. Тут він став швидко і самовдоволено говорити про політику, про свободу, про закони, про асиміляцію, про дивну Японію, про загнану в кут Україну, про найвищі достоїнства своєї країни тощо. Ви працюєте в сфері юриспруденції, сер? Саме так. Коли на робочому місці я лімітована в свободі своїх висловлюваних. Саме так. Одначе, можу тільки сказати, що ми з вами на одній землі, сер. Хіба не так слід мислити в наш час? ホテルのビジネスセンターに体がしっかりした英語系のお客様が入ってきた。ロシアのどの地域から来たの？私はウクライナ人です。あなたたちのオレンジ革命は本当に楽しかった。それはうちの歴史です。それで彼は早口で独りよがりに政治や自由や法律や同化やおかしい日本や隅に追いやられているウクライナや自分の国のメリットなどについて話しました。法律関係の仕事をされていますか？確かに。職場にいると自分の考えを言い出す自由は限られています。確かに。でも言えるのが私たちは一つの地球にいます。現在はその方法で考えた方がいいのではないでしょうか。そして最後のダイアログですね。タイスタニーアブサンス。デブリューセのカルティノヴァンゴーガー。Поле пшениці з воронами. Дивлюся здаля. Блакитне небо. Поле пшениці. Це ж наш український прапор. Якісь чорні вкраплені ворони, котрі нагадують про щось тривожне. Ван Гог пише цю свою останню картину в останній тиждень свого життя. Ван Гог захоплювався японською гравюрою, технікою у Києві. Її особливість – відмінна риса і в тому, що художник – обов'язково залишить щось незафарбоване на полотні. Щось не докаже. Ван Гогхо. Карасу но іру мугі батаке но е о мітеїру. Току кара мітеїру. Аозора. Мугі батаке. Соле ва Україна но хата да. Нані ка кокутен? Карасу. Крої жікі о омої дасасеру таме. Гогхо но сайго но е ва жінсей но сайго но шу ні егакаре теїру.ファンゴッホは日本の版画浮世絵の技術に夢中だった。その一つの特徴は、画家はキャンパスに必ず何か塗りつぶされていない部分を残し、何か言い残す。Зараз на нашому прапорі не лише чорні вкраплення, і це дуже боляче. Бажаємо всім нам триматися, молитися, долати тортури. Бажаємо всім нам перемоги, а також любові та процвітання. Слава Україні!今はウクライナの旗で黒点だけではありません。とても胸が痛みます。みんなに耐え忍び祈り苦しみを克服することを願っています。勝利を祈っています。そして愛と繁栄、ウクライナに栄光あれ。ありがとうございます。それではお問い合わせ、ご質問等ございましたら FM 千代さんまでメールをお寄せください。 m@792.jp です。Шановна наша аудиторія, наша програма наближається до кінця. Звертайтеся до нас на радіо FM Чао з електронною адресою m@792.jp. З вами були ведучі Акіоно та Явагадаші у програмі «Українська ідентичність». До нових зустрічей! Україна のアイデンティティ。この番組は日本ウクライナ文化交流協会の提供、東大阪新聞社の協力でお届けしました。